У ресторан японської кухні в обласному центрі вночі невідомі кинули пляшки з палаючою речовиною, які влучили у двері та вікна закладу. Інцидент трапився близько 1-ї години ночі, 12 квітня. На щастя, загорання вдалося швидко локалізувати завдяки охоронцю, який знаходився в приміщенні та миттєво зреагував на надзвичайну подію, розповідає адміністратор ресторану. Если бы не живая охрана, если бы не наши камеры, если бы не наша безопасность, которую мы сами обеспечиваем, я думаю, что пятиэтажное здание может пострадать. Охорону закладу в нічну пору доби було вирішено запровадити по одній причині. Як продовжує нам розповідати адміністратор, за останній місяць це вже 4-та спроба підпалити ресторан. По всіх цих випадках були відповідні звернення в правоохоронні органи. Вчорашній інцидент був вже 4-й по счету, догадок нет. Никаких конфликтов, никаких долгов. Заведение нормально работает, поэтому непонятно. Ищем. К сожалению, просто 4 заявления было, а правоохранительные органы как-то не очень участвують активно в этом. Зі свого боку, у поліції факт підпалу зафіксовано та вже відкрито кримінальне провадження. Наразі проводяться слідчі дії. Було вилучено відеозаписи камер спостереження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194, це є умисне пошкодження майна шляхом підпалу або вибуху. Записи з камер спостереження вилучаються взагалі в тому районі, тобто на вулицях, тобто все, що є десь в тій частині міста, записи вилучаються, з ними слідчі працюють. За подібні дії зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. Зі свого боку, заклад наразі працює та продовжує приймати відвідувачів, паралельно посилюючи свою власну безпеку, особливо в нічний час.